Назвали переможців конкурсу «Обличчя міста 2013». Перемогу в номінації «Львів торговий» здобула сільськогосподарська компанія «Барком», знана як торгова марка «Родинна ковбаска». Особливу відзнаку підприємство вибороло завдяки розвитку агропромислового сектору та застосуванню новітніх технологій у виготовленні м'ясної продукції. Оплески з вашої компанії. Нагорода стала особливо вартісною, адже це перша відзнака, яку компанія отримала від рідного міста. Ми приймали перший раз участь в цьому конкурсі, і це, можна сказати, наш тріумф, бо я думаю, для першого разу це дуже добре. 15 років назад львівська родина розпочала свою справу, і сьогодні дуже приємно, що Львів нас відзначив, бо тому що ми сьогодні вже представлені в 11 обласних центрах України і рухаємося далі в тому напрямку. Найкращих Львівська торгово-промислова палата обирала з-поміж 90 підприємств. Роботу компанії оцінювали експерти та львів'яни. Є потрійне голосування, тобто головні організатори – це Львівська торгово-промислова палата і Львівська міська рада, і також просто шанувальники, відвідувачі, львів'яни, які голосують на інтернет-сайті. Це вже друга відзнака «Баркому» за останні два тижні. Нещодавно київські експерти навідмінно оцінили домашню традиційну від родинної ковбаски.